Від сьогодні... Та що, забула ще видати, не треба давати пити. Володя, ти подивися, кому прицілитися. На кого ти поклав? Жінка, ти є чудо. Що би я робив без жінки? Мали би мозолі на руках. Ні, ну а скажи, а що погано? Дуже добре. Було супер. Ніц не робиш тільки гірше, жінка лише в ліжко їсти приносить. Ага. Вон, хлопці, ось питайтеся всіх жонатих. Пане мужика, так і все. Ви вже наскладали. Все, є, все. Давай, 3-4 не з першого разу. З 10. Давайте, даємо рахунок. 3, 2, 1. Це замахнувши. Раз вже все так файно пішло, до подарунку запрошується ведучий Роман. Я жартую.